Моє вітання всім глядачам каналу М-студіо. Це програма «Діалоги». Говорити ми будемо сьогодні про тему, яка є важливою, була і залишиться ще надовго. Тема любові, адже, власне, дуже часто можна почути, що всі біди сучасного світу від браку любові. Про це ми сьогодні поговоримо із Миколою Лучиком, єпископом, помічником Мукачівської дієцезії Римсько-католицької церкви. Дякую, що прийняли наше запрошення, що запросили нас в гості до вас. Отже, єпископи, у першому посланні апостола Павла до коринтян йдеться про те, що любов довго терпить, любов милосердствує, не поводиться нечемно, не рветься до гніву, не радіє з неправди, все вірить, все зносить, всьому терпить, і вона ніколи не перестає. Ми дуже часто звикли чути, що любов – це, ну, скажімо, форма кохання, так, між чоловіком, жінкою і так далі. Але любов – це, мені здається, набагато глибше поняття. Те, що ви зацитували, ми називаємо гімн про любов. Він дуже, скажімо так, вимогливий, цей гімн, але неможливо любові зрозуміти без люблячого. І власне, одним з моїх таких відкриттей в пошуках любові, тому що всі ми шукаємо любов, зрештою тепер готується до видання третя книга, написана мною і Духом Святим, і вона буде називатися «У пошуках любові». І ми з вами маємо в серці, якби шукаємо цієї любові, навіть експериментуємо з любов'ю, що це любов. Але кожен має свою якусь теж концепцію, своє бачення любові. Але я зрозумів, якби, що любов – це не щось, це не якась, не знаю, форма поведінки, це хтось. Правда? І тут якби відкриттям для мене любові стало – це зустріч з особою Ісуса Христа. Тому що ми всі вчимось любити. Мало того, часто ми любимо на міру того, як нас люблять. І це дуже легко провірити. Наприклад, якщо дитина росте в родині, де не достає любові до неї, да, ми можемо назвати, що це дитина зранена із-за того, що їй не вистачало любові. Якщо не вистачало в родині любові цій дитині, вона не знатиме теж, як любити, або буде завжди задаватися з цим запитанням, чого мене так болить. Або часто, наприклад, можна почути, що хтось вимогливий з батьків і говорить до дитини, я тебе люблю, тому я роблю це і це. Або часами я чув від деяких чоловіків, це взагалі абсурд. Так? Я люблю твою маму, але ще люблю іншу жінку. Туди любов. То питання, власне, але він це називає, що він любить. І він говорить, що ну, я якби вкладаюся в цю родину і в цю родину. І де тоді любов, правда? І, або, наприклад, молодий хлопець говорить дівчині, що він її любить, просить її, щоб вони мали статевий стосунок, бо він же її любить. І якщо вона його любить, то це теж має бути виразом статевого стосунку. Але через якийсь час оказується, що, наприклад, це не та дівчина, не та молода жінка для цього хлопця, для цього чоловіка, і він іде, залишає її. То, і тоді, якби, залишається розбите серце, допустимо, в такої дівчини, в такої жінки. Тобто, що це було? Правда? І в цих пошуках любові, якби, коли я почав бачити Ісуса, слухати Ісуса, і коли якби одного разу дуже чітко почув в Євангелії від Йоанна, в першому листі особливо чітко написано Йоанна, що Бог є любов, тоді я почав задаватися запитанням, тобто як це розуміти, що Бог є любов? Тому що якщо його природою є любов, то я хочу цю любов досвідчити. Як її можна досвідчити? Де, Боже, твоя любов? І тоді якби почав теж якби так розглядати, бо Ісус говорить учням, любіть, як я вас полюбив. І тоді, коли почав дивитися за поведінкою Ісуса,
як він себе поводив з людьми, яким він був чоловіком, як він себе поводив з мамою своєю, як він себе поводив з ворогами, як він себе поводив з фарисеями, як він себе поводив з учнями. Тому що дуже важливий момент, що ми подивилися на самого Ісуса як на взір людини, люблячої людини. Правда? А його любов дуже вимоглива. Тобто Ісус – це людина, яка говорила людям правду в очі. Фарисеям говорили, що ви гроби білі, які зовні показуєте себе такими праведними, красивими, а внутрі повні гнилля. Так? Або, наприклад, іншим фарисеям говорив, що ви, ваш батько – диявол, тому що ви брешете і живете в брехні. Одночасно, коли він це говорив, він був повний любові до цих людей. Тобто вимоглива, правдива, чесна любов. А одночасно в цій любові видно, як він схиляється до людини зраненої, до людини згрішної, до проститутки Марії Магдалени, до митаря, злодія і обманщика, до Юди зрадника, до Петра зрадника, як він їх вчить пробачати. Правда? Хоча ж би, наприклад, одна дуже з глибоких тем пробачення. Якщо людина не вміє пробачати, вона не вміє любити. І тоді, якби, наприклад, коли хтось, навіть, допустимо, той же самий приклад, зради в родині, чоловік зраджує жінку. З однієї сторони, жінка, любляча, має бути вимогливою і сказати чоловікові, якщо вона про це знає, що я не згідна, щоб ти ще з іншою жінкою мав стосунки. І якщо він навертається, бо тут дуже важливий момент, якби в любові це вимогливість, і тут ми знову повернемося до Ісуса і повернемося до Бога, що він любить, але він вимогливий цій любові. Тобто любов, вона несе в собі віддавання себе, але щоб воно відбувалося, щоб ми жили в любові, має бути взаємовіддаванняся. Тобто любов не може бути одностороння. В тому сенсі, що між двома людьми, щоб любов працювала, вона має бути двостороння. Звісно, може бути одностороння в любов в тому сенсі, що незалежно від того, що ти, не знаю, не хочеш відповідати на мою любов, я тебе надалі люблю. Так нас, допустимо, любить Бог або любить мама, любить батько. Натомість часто між людьми буває так, що вони говорять, допустимо, так, що ти зробив мені зле, я тебе не пробачу. Якщо немає аспекту пробачення, бо пробачення лікує любов, а людина закривається в образі, це стає причиною потім того, що взагалі людина може закритися, заморозитися і перестати взагалі вірити в те, що любов. І тому, якби, коли ми задаємось запитанням, чим є любов, ми з вами можемо знайти відповідь тільки, якби таку повну відповідь, можна би так сказати, ідеальну відповідь, коли ми пізнаємо Ісуса Христа і коли Ісус нас проводить або веде до Отця Небесного, так? Коли в людини є тільки загальне поняття Бог, що є якийсь Бог, який чинить добро, я вірю, що Бог мені допоможе, так? Цього недостатньо, тому що це є якась сила, добра сила, правда? Ну, як Дід Мороз, або як старик Хатабич, чарівник добрий, тобто Гандальф, або там хтось добрий, хто мене пильнує, то цього недостатньо, щоб доторкнутися до питання любові. І чому, наприклад, ми, християни, якби вбачаємо в Ісусі повну відповідь для того, чого ми шукаємо? Тому що поки Бог не втілився, тобто не став людиною, поки люди не змогли його доторкнути, побачити, почути, побачити, як він себе поводить, вони не мали взірця між собою. Коли людина втратила близький контакт з Богом, вона втратила взірець любові. І тому, якби, коли людина шукає ідеальну любов, вона
приходячи до Ісуса, знаходить в ньому взірець ідеальної любові. І тут є якби такий момент, що коли християнин має особистий стосунок, тобто підходить до Ісуса в своїй вірі, в своїй релігійності не як до когось, хто вимагає виконати якісь правила, або до когось, хто допоможе мені, щоб я щось досягнув в своєму житті, але доходить до Ісуса як в стосунку до свого авторитету життя, починає вбачати в ньому когось найвищого. Ну, наприклад, я коли шукав в своєму житті філософії життя, я завжди десь в якомусь моменті розчаровувався. Так? Тому що в мене не ідеальні батьки, в мене не ідеальні друзі, не ідеальні знайомі, не ідеальна країна, не ідеальні ті авторитети, які мене провадили в своєму житті, а я десь в своєму серці прагнув знайти цього ідеалу. І властиво, коли зустрів Ісуса, я знайшов в ньому цей ідеал, але цей ідеал я теж потім почав усвідомлювати, що я прагну любові. Мало того, що я прагну любові, я прагну бути улюбленим. Ми в собі всі маємо таке прагнення, щоб нас любили безумовною любов'ю. Може, ми цього до кінця не усвідомлюємо, але коли ми виростаємо в родині або ростемо в середовищі, де нема цієї безумовної любові, ми отримуємо зранення. Дуже часто хлопці отримують знецінення від своїх батьків, або від старших чоловіків, або є недооціненими. І це теж питання якби любові. Чи ти любиш мене як чоловіка, як свого сина? І коли, наприклад, Бог Отець звертається до Ісуса, це мій улюблений син, я пам'ятаю, для мене це дуже така сильна фраза була, поки я сам не почав чути, що Бог Отець говорить до мене, до моєго серця, до мого серця, що я теж є його улюбленим сином. І коли починаю це чути і починаю приймати цю любов його до мене, в мене появляється якби зовсім якби такий якийсь свіжий, я би так навіть сказав, якби певного роду божественний, надприродній, тобто надгоризонтальний погляд на те, чим є любов. І зрештою, з цим пов'язано священство. З цим пов'язано монашество, з цим пов'язано єпископство, що якби я не бачив цієї любові, яка є надвертикальною, тобто, тому що горизонтальна любов – це я щось люблю, я це хочу мати. Правда, я люблю такі предмети, я люблю гуляти, я люблю спорт, я люблю жінку, я люблю жінок. Мені щось подобається, я люблю. І на такому рівні горизонтальному, якщо я тільки реалізую цю свою любов, бо я щось роблю, бо я щось люблю, то тоді знак питання, а що робити, якщо появляється якась цінність? Допустимо, знову повернемося до цього прикладу. Хлопець, чоловік, молодий, який ходить з жінкою, говорить, я тебе люблю, так? І давай тоді, якщо ти мене любиш, будемо мати статеві стосунки, так? Але для того, щоб не завагітніти, давай будемо з тобою використовувати антиконцепційні засоби, антиконцепційні засоби, які внаслідку можуть зруйнувати організм цієї жінки, тому що це дуже мощний препарат, ті, які медики знають, чим це є для жінки, можуть знати, що вони, вибираючи задоволення горизонтальне, не є готові взяти відповідальність за величезний дар дитини, а може навіть статися, що відбудеться зачаття, і тоді буде запитання, що скаже ця жінка, цей чоловік, який зачали дитину, коли зачинеться ця дитина, де буде тоді любов? І якщо це буде тільки горизонтальна любов, вони скажуть, що слухай, так сталося, ми з тобою, якимось некрасивим словом, ми попали, ми влетіли, да? Давай гроші на аборт. І чому? Тому що в мене кар'єра, в мене плани, бо я люблю щось, бо я люблю подорожувати, а тепер буде
От, ну, відбулося зачаття, навіть не будуть це називати, що я тепер мама, я тепер батько. І з-за того, що є тільки горизонтальна любов і є незнання і нерозуміння природи людини, тільки таке поняття, що я люблю щось і я хочу зреалізувати те, що я люблю, недостатньо для того, щоб взяти відповідальність. І, наприклад, коли відбулося зачаття, змінити свої плани того, що я люблю, і відкрити, що тепер я люблю цю жінку з цією дитиною. Це є любов. Зрештою, таким феноменальним моментом є, коли Ісус говорить до... Ні, це Павло говорить в своєму одному посланні до чоловіків, щоб жінки слухалися чоловіків. Це він говорить до чоловіка і жінки, до одружених. Так? І найчастіше чоловіки пам'ятають цей фрагмент, говорять, а там в Святому Писанні написано, що жінка має слухати чоловіка. Так? А далі є такі слова, апостол Павло говорить, а чоловіки мають кохати своїх жінок так, як Христос полюбив церкву. А як Христос полюбив церкву? Тобто церква – це першою спільнотою, правда, були його учні, а він їх полюбив так, що віддав за них своє життя. І тепер якби покликання чоловіка є віддавати своє життя за свою жінку, а жінка віддає своє життя теж чоловікові, правда? Але не втрачаючи себе. Взагалі це велика мудрість, яку ми з вами теж якби втратили, може, або нам потрібно вчитися, як віддавати себе одночасно, не втративши себе. І тоді, повертаючись до цього прикладу молодого чоловіка і молодої жінки, які мають статеві стосунки і говорять, що вони один одного люблять, якщо є питання дитини або питання зачаття, то не їхні слова, що вони люблять один одного, буде правдою про любов, а їхні дії, чи вони візьмуть відповідальність за те життя, яке сталося через їхні сексуальні стосунки. Що скажете на сам кінець закарпаттям? То щоб шукали любов, щоб не затримувалися на тільки такому якомусь горизонтальному рівні, щоб не знеохочувалися шукати любові. А другий момент – це щоб почитали Євангеліє, послухали Ісуса і подивилися на Нього як на взір любові, як на взірець ідеальної любові. Дякую. В підсумку нашим глядачам, що можемо сказати, шукайте справжнього. Це була програма «Діалоги» із програми Микола Лучук, єпископ-помічник Мукачівської дієцезії Римсько-католицької церкви.